Прокинулася серед ночі і зрозуміла, що її покликання – вишивати. Це про майстриню художньої вишивки Світлану Петрову. Жінка 10 років вишиває ікони та рушники. Нині, будучи вже професіоналом своєї справи, передає набуті навички та вміння молоді. Одна із форм навчання – майстер-класи. Черговий майстриня провела для студентів ліцею побутового обслуговування. Вчилися вишивати в обласній бібліотеці для юнацтва. Я проснулась ночью от того, что я поняла, что я должна это сделать, я должна вышить какую-то, вот, и именно я хотела вышить икону. Я ее видела, вот просто во сне я ее увидела. З того часу з голкою та ниткою Світлана Петрова не розлучається. Свою першу вишиту ікону жінка передала до Преображенського собору. Отримавши своєрідне благословення, майстриня продовжила вишивальницьку діяльність, якою займається й донині. Майстриня розробляє авторські вишиванки, а ще реставрує старовинні рушники, яким понад 100 років. Потім далі вже заінтересувала більше нові техніки, нові якісь прийоми, де комбінувати там нитка, бісер. Набравшись досвіду та достатньо попрактикувавшись у майстерності вишивати, Світлана Петрова проводить майстер-класи для молоді. Серед дівчаток-студенток ліцею побутового обслуговування і ось цей хлопець. Вадим опановує професію кравця. Зізнається, вишивати любить з дитинства. На даний момент я вишиваю рушник друзям з Америки. Я їду туди на Новий рік. Сподіваюся, їм сподобається. Майстер-класи у бібліотеці для юнацтва проводять систематично. Працівники книгозбірні переконані, такі заходи корисні для молоді, адже дозволяють на практиці відточити свої вміння та набути нові. Діти в нас прийшли під час пари, тобто їм потрібна така була тематика, ну сьогодні ця тематика – це основи української вишивки. Звичайна футболка чи звичайна блузка, буквально вишита кілька квіток своїми руками чи якийсь орнамент, уже неповторно відрізняє вас від інших. Можна самому вишити і звичайну українську сорочку, але це трошечки більш довгий процес. Під час майстер-класу Світлана Петрова розповіла присутнім, що рівень майстерності оцінюють по зворотному боку вишивки. Якщо там немає переплутаних ниток, значить це робота професіонала своєї справи. Жінка зізнається, такі зустрічі з молоддю для неї суцільне задоволення. Щоб діти, дійсно, наша молодь знала історію от цього всього і могла потім своїх дітей навчити і привити іменно не китайським от цим підделкам, які у нас везде на ринку, а іменно творити, душу вкладати.